У Житомирі понад 200 школярів з усієї України стали учасниками військово-патріотичної гри «Джура. Десантник. Нащадки козацької слави». Захід відбувся у військовому інституті імені Корольова. Діти випробували себе в естафетах та перетягуванні канату. Серед перших переможців – команда Волині. Розвивати витривалість, розвивати свої спортивні вміння, а також, щоб в потрібний момент стати на захист своєї батьківщини. Готувалися в дуже малий проміжок часу, але було дуже, дуже хотілося перемоги. Стати учасником гри бажають сотні дітей. І це попри сучасну любов молоді до гаджетів, переконує керівник харківської команди Юлія Гуріна. Збірна команда, яку ми відібрали, бо на ці змагання хочуть їхати дуже багато дітей. Тому відбираємо кращих. Весь рік проходять заняття медичне і тактичне, і військове, і стрілецька. Наші діти вже зробили свої перші стрибки з парашутом. Тобто повністю десантна підготовка. Ми відповідаємо своїй назві. Сьогодні патріотичне виховання та професійне спрямування молоді надзвичайно актуальне та важливе. Національне патріотичне виховання в напрямку Збройних сил України, спеціалізації десантник. Це загальна військова підготовка. Молоді люди, вони цікавляться майбутньою перспективою. Одним із перспективних напрямків – це служіння в Збройних силах України. На юнаків та дівчат чекає цікава програма. Вони долатимуть смуги перешкод, навчаться азам тактичної підготовки та медицини, виконають стрільби з автомата Калашникова. Олександр Райковський, Катерина Литвинчук, Тамара Чернікова. Військове телебачення.